Отож, музикант Степан Горбик сьогодні у нас в гостях. Вітаємо вас. Вітаю. Дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Отож, величезний тур Україною організовано і вже реалізовано частково. А як написали на своїй сторінці, вже екватор. Так, вже вчора відбувся, скажімо так, перший концерт другої частини туру. От, угу. І... А в яких містах вже вдалося побувати? Вдалося побувати. Значить, ну, по порядку. Це Дніпро, Чернігів, Полтава, Суми, Харків, угу. Вінниця, Житомир, Київ, Біла Церква. І от вчора в... Де я вчора був? О, Боже, де я вчора був? Я забув, де я вчора був. І вчора десь також був. Головне, що сьогодні буде виступати в Миколаїві. Найголовніше, що сьогодні в Миколаїві. Це для нас найголовніше, для наших. Я вчора був в Черкасах, я згадав. Ура. Це так, по карті я собі згадую, де ж я це їздив. Я так розумію, що в планах усі міста України. Ну, скажімо так, більшість великих міст. Тобто це 18 міст, є попереду завтра Одеса, потім, ну, великі міста. Тобто ще, ну, словом, великі міста. У нас є афіша, тому можемо показати нашим глядачам. Можливо, хтось ще за вами буде подорожувати Україною. Це було б прекрасно. Ви нікого там бандероль з собою не берете? Ні. Я вважаю свого всього багато, буде достатньо. Отож, в Миколаєві о 19-й годині сьогодні в Рок-хаті відбудеться концерт. Що готові презентувати миколаївцям? І взагалі, яка програма і як довго до неї готувалися? Програма, ну, насправді, якщо так подивитись, вона дуже проста. Я стараюся просто підходити до речей. Атмосферку таку зробити, як ніби збираємося вдома, добрі такі колеги, друзі, знайомі і друзі друзів. От, і в пісні, авторські будуть пісні під гітару. Це лірична, жартівлива іноді тематика, така якась соціальна, можливо, щось таке. Є декілька пісень на вірші, які знайшов десь колись в інтернеті, щось або друзями, і дві пісні, кавер-версії просто пісень відоміших. От. Скажімо так, стосовно віршів і кавер-версій, хто надихав, тому що найчастіше музикантам простіше написати щось своє, ніж зробити кавер-версії. Як тут бути? На рахунок кавер-версії дуже просто. Починав я з того, що грав багато пісень, які відомі вже для своїх друзів, прекрасних, чудових. Вони казали, о, гарно-гарно, ну, дуже добре. Потім, де з'явилися свої пісні, вони кажуть, о, теж гарно, хоча вони не знали, що це мої. Ну, це таке. І кажуть, ну, типу, можеш ти десь там на сцену. І, власне, я подумав, от, власне, що ці пісні, оця досить таки непогано звучать, можна їх грати. Я запитався, можна їх грати? Він сказав, добре. І я стосовно організації туру, як взагалі це відбувалося, який чи довгий це був період, тому що треба було з усіма домовитися, з усіма містами, і щоб так легко тепер уже тільки подорожувати і налагоджувати там контакти і зв'язок. І тільки згадувати, де я був. Воно так все чудово. Я так собі іноді думаю, звучить і виглядає, ну, в соцмережах, так, в більшості реклама, це воно так все гарно, афіші, концерти, зрався, все так дуже просто, сцена вийшов, зіграв. А насправді на початку вересня почалася вся підготовка до туру. Було дуже багато заявок в заклади, ну, де зробити концерт. Дуже багато, ну, було декілька відмов, було декілька, як мінімум, напевно, що 5 перенесень концертів вже тоді, коли міста були оголошені. Ну, багато всякого різного. Ну, це організаційні моменти. Ранок не розробив ротовий апарат. І, тобто, і ці моменти, вони йдуть, ну, тобто, ну, з вересня, можна сказати, що навіть дещо вирішується в час, коли я так катаюся з міста в місто, з телефону, з ноутбуку десь щось вирішується, все так, отак. Ну, це, як, це все досвід, насправді. Тобто, досвід спілкування з людьми, досвід організації якогось заходу і досвід, власне, на сцені. Тобто, там, скажімо так, така публіка, там так почули пісні, там, скажімо так, так поплескало, там такі люди прийшли. І це якось цікаво. Все ж таки складається в якийсь таку валізку вже досвіду. Все ж таки, це перший такий великий тур, чи був попередньо вже спроба? Взагалі на сцені я з 15-го року. Тобто це березень 15-го року, недовго, я так думаю, мабуть, недовго. От, і в 15-му році було декілька концертів отак, ну, просто там можна в тому місці грати. О, поїхав. Тобто, там десь 4, може, концерти в місяць. Було декілька концертів на фестивалях, і все. А потім прийшов цей рік,
І якось воно все закрилося, тобто не було так багато концертів. Так, на рахунок запитання я трохи відходжу в сторону. Це найбільший тур, не знаю, ну, взагалі найперший. Так, я собі так колись момент подумав, що це все-таки тур, бо це багато міст. Потім я десь в когось вичитав, що вони їздять також, ну, інша команда по містах, і там написано все українське. Я думаю, а чому б мій не все українське? О, теж все українське. А потім думаю, дебютний, о, дебютний всеукраїнський тур, знову поїзденьки. Ну, отак, якось. Ну що ж, я пропоную тоді від першого блоку таких прес-запитання перейти до пісні першої, яку подаруєте нашим телеглядачам. Я так розумію, це щось ранкове драйвове. Щось таке, можна сказати, веселеньке. Да? Драйвове, ну добре, добре, тоді поміняємо їх місцями. Хай буде пісня про крокодила. Вона, ну насправді там просто є таке слово крокодило і все. Іноді люди дуже багато щось хочуть в житті і не бачать нічого от перепон, ніяких на досягнення тої мети. Це і добре, але можна забутися про всякі такі речі важливі. Ну і все. Тобто це як і про... Слухаємо і розуміємо, так? З тобою бути, то є щастя велике, бо кожного дня є пригода якась. Вчора була в нас вечірка велика, сьогодні ти вже як мегера якась. Тобі не до вподоби, як на нас дивляться люди, а завтра ти вже хочеш розійтись, а потім скажеш мені, що я ніби у цьому винуваю вибачитись. Час від часу ти буваєш нормальна, тобі потрібна лиш дрібничка одна. Я питаю в тебе, що тобі треба, а ну скажи на вушко, купи мені крокодила, купи мені крокодила, папером купи мені крокодила. Ой, хтось мав би зайнятися як вишеням. Тобі тут треба одні лишень квіти, байдуже, що на кожному кроці без лам. Глобальне потепління, буреві урагани, якийсь там план по знищенні планети, віки віри та інопланетяни. Все це відходить кудись на задні плани. Ти все це розумієш і все пробачаєш. Голові бажання ти одне лише не маєш. Кажеш мені і усім навкруги, що спасе тебе від цієї нудьги. Купи мені крокодила, купи мені крокодила, папалом купи мені крокодила. Спокійно жити і не тужити, кожному можна свій спокій знайти. І хай тут тільки хтось захоче понити, картинку втратив він в своєму житті. Тобі не треба нові телефони, на Мальдіви тебе не потрібно вести. І навіть хатки триповерхові, на білім свічі не потрібні тобі. Купи мені крокодила, купи мені крокодила, папалом. Ну, браво, браво, браво.
браво, браво. Степане, ви, мабуть, один з небагатьох чоловіків, які у такій жартівливій та необразливій формі показали усю нашу жіночу натуру, як ми щось хочемо, але щось таке недосяжне. Я б так ще думав перед тим сказати, то, власне, як і в жінок таке буває, та? Щось таке собі, як задумають. Так само чи чоловіки. Чи не хочеться цього крокодила купити, знаєте, вже ти з'їсти і все. Так, хай краще крокодило, ніж оце. Те, що хочу, якось так. Ну, стосовно, знаєте, на кожного музиканта, на кожну творчу особистість цікаво дивитися зовнішнє. Чому? А мене чомусь притягує літера Т. Що вона означає? Тому що я вже, знаєте, сиджу і думаю, Степан, Т друга, музикант, Т останнє. Т та Т. Я люблю жартувати про це. Так, це друга літера мого імені. Реально. А чому не перша? А чому має бути перша? Круто. Найголовніше креатив. Стосовно взагалі любові до музики, ви говорите, що з 2015 року на сцені. До цього якийсь все ж таки шлях був пройдений для того, щоб це взяти... популярні українські пісні біля вогнища з друзями на музичних фестивалях. Я знаю, що ви були учасником Західфесту. Так, це було в цьому році. Угу. Це правда така, ну це надзвичайно велика можливість мені випала. Я дуже сильно спочатку розхвилювався, коли я знав, що це таке відбудеться. Це було ще за ген-ген далеко, за декілька місяців до фестивалю. А потім таки мені вдалося зібратись і відрепетирувати, і зіграти, мені здається, досить таки хороший концерт. Ну, це дуже хороший досвід і можливість, власне, просто показати себе. Uh-huh. Ну, і після того, після Західфесту, як то кажуть, куй залізо, поки гаряче. Тобто треба, можливо, хтось пам'ятає в містах, якби фестиваль є всеукраїнський, люди з'їжджаються з багатьох міст. Uh-huh. Я думаю, ну, давайте я проїдуся ще по тих всіх містах. Хоча найперше завдання цього туру, це було, як то, не завдання, а перша причина. Я зі своїм, ну, друзів є по всій країні. Так сталося, тобто, із фестивалів, з волонтерства, всякого різного концертного. Сталося, що є знайомі друзі по всій Україні. Uh-huh. І я ще в лютому, в березні цього року пообіцяв, я приїду до вас, я обов'язково приїду з концертом. І це, і воно так і планувалося, десь приблизно на зима, весна, десь одну в цьому році. Хто першим дав вам в руки гітару і сказав, грай? То було так, що в дуже хорошому закладі стояло декілька штук, просто собі стояли. Я собі подумав, ну, а може, я так до кінця не пам'ятаю, як воно сталося спочатку. Я знаю, що гітара в мене стояла. Ні, після 6 років навчання я перестав рахувати. Ага. Тому я вчуся до сьогодні. Ну, якось воно так стається. Тобто гітара в мене лежала рік часу, потім спочатку мені показали 2 акорди, вони були якісь складні, а потім через рік показали інших 2 акорди. І я вже грав цих 2 акорди на розстроєній гітарі, страшно розстроєній, але мені було важливо ставити оцю от комбінацію, дин-дин-дин-дин, uh-huh. туди-сюди. І так з часом пішло один з другий, третій, п'ятий, десятий. За такий короткий проміжок часу, участь у фестивалях, дебютний всеукраїнський тур. Що плануєте надалі, тому що дійсно дивуєте? Планую далі, мабуть, дивувати. О, це досить таки гарно поставлене запитання. Ємко, і можливість дати гарно від Ємко. Ємко, дивувати і все. Туди можна все вмістити. Так, ну це ж власне якось так, мені здається, сцена, вона є для того, щоб, ну, звідти щось говорити найперше, але звідти, ну, коли це щось таке банальне, просте, люди перестають слухати, а коли це щось таке цікаве, щось те, що дивує. Ну, якщо чесно, мене зараз щось зудить сказати швидко, давайте ще одну пісню, тому що ви так зацікавили першою, що хочеться тепер другу. Послухайте, от зараз в житті трапляється, я так помічаю, постійно, не просто так все. І оця зміна пісень, вона не просто так була, тому що дивувати, ну, друзі кажуть, ти попереджуй людей, що там є таке дивне соло. От. Тому... Ну, давайте. Нам, ви попередьте нам його запікувати? Та ні, ну, ні. Я жартую. Добре. А що, будете запікувати? Добре. Пісня для друзів, для... Ну, така пісня. Я не знаю, що робити, але вас усіх багато. Я не знаю, що сказати, бо не знаю, як вас всіх звати. Друзі мої, я п'ю з горнятка до дна. Друзі мої, бо є в нас дум. Одна ура, тарі, радата, друзі мої, налійте знову молока. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
що сказати. А як спитає моя мати, я не знаю, як пояснити. І звідки лазить так багато того? В соцмережах взади тисячі перевалило. Друзі мої, я п'ю з горнятка до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Ура, та ні, та друзі мої, налити знову молока. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Я не знаю, як співати, щоб могли усі догнати. І-і. Ага. Ой-є. Друзі мої, я п'ю з горнятка до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Ура, тарі, радата, друзі мої, налити знову молока. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Браво, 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 браво. Дійсно. Хочеться навіть зааплодувати. Дякую, дякую, дякую. Реально, я думаю, що посмішка з'явилася на обличчі не лише у нас, а й у глядачів. Дякую за те, що дійсно зранку підняли настрій, розробили собі ротовий апарат нарешті вже перед концертом. Нарешті вже так. І якраз нам підняли настрій по максимуму. Думаю, що наступні півтори години вистачить точно, можливо, на цілий день. Хочеться нагадати нашим телеглядачам, коли вони можуть також сьогодні насолодитися цим концертом. Так, Рок-хата, 19 година. Так, сьогодні. Степан Горб. Степан Горб. Є. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до студії. Думаю, що це не останній тур і не остання зустріч в нашій студії. Зробимо сподіваємося. Хорошою традицією це зробимо, тому частіше організовуйте, частіше їсти. Дякую. Хороші люди і хороші гості приходять до нашої студії, так само і ми ходимо до хороших людей.